Білицькій територіальній громаді відбулась друга сесія восьмого скликання. Депутати збирались вже близько 10 раз, проте порозумінь між ними досі нема. Треба відмітити, що за 2 місяці після виборів це одна із самих результативних, конструктивних сесій. На жаль, не всі питання ми змогли прийняти. Частина депутатів фракції, вони мають іншу думку розвитку селища. На порядок денний винесли 11 питань, з яких 4 згодом зняли під час засідання. Зокрема, суперечки стосувались питань затверджень на певні посади. Одне з питань, де стосується призначення заступників голови селищної ради, голів комісій, старост, зокрема, це ні одне питання не проходить без конфліктів, без непорозумінь. І, на жаль, коли виноситься на сесію, тоді не приймається рішення. Причиною такої поведінки Василь Агій вважає амбіції представників окремих партій, зокрема «Слуги народу» та КМКС. І додає, що вкрай вражений їх некомпетентністю. Є частина депутатів, які перший раз знаходяться в радах. Є депутати, які вже попередньо були депутатами різних рівнів. Їх навіть не можу порозуміти. Знаючи регламент, знаючи, що воно таке, за чим вони призвані були, делеговані сюди народом, таке враження складається, що вони не суспільні інтереси переслідують, а свої особисті. Призначення знайомих, родичів, інших, мотивуючи це політичними доцільністю. На жаль, потерпають суспільні інтереси. Решту питань прийняли все ж одноголосно, зокрема про бюджет на наступний рік. Чергове засідання сесії анонсували на післяріздвяний період. Ще раз закликаю всіх депутатів відкласти персональні, особисті, егоїстичні амбіції. А все-таки згадати, чому ми були сюди делеговані народом.